Вітаю! Я Пастух Іван Іванович. На даний час працюю директором Долинського хлібозаводу. Балотуюсь кандидатом в депутати Долинської міської ради територіальної громади по виборчому округу номер 5. Йду в депутати для того, в першу чергу, щоб відстоювати інтереси громади і громадян, які мене будуть обирати. Ініціювати систематично і постійно на сесіях об'єднаної територіальної громади питання, що стосуються економіко-соціального розвитку та соціального розвитку нашого регіону. Є дуже багато проблемних питань, які стосуються розгляду іменно об'єднаної територіальної громади. Перше – це дорожнє покриття. Друге – це берегоукріплення річки Свіча. Третє – вивіз побутових відходів, ефективне нормальне фінансування ФАПу, школи, будинку культури, почти і багато інших напрямків, які є зараз на даний час в населеному пункті. Закликаю вас підтримати команду Європейської солідарності та нашого кандидата на посаду міського голови Долини Володимира Гаразда на місцевих виборах 25 жовтня. Віддати голос за команду професіоналів, які гідно будуть представляти та відстоювати ваші інтереси.